Один із напрямів громадської платформи Юрія Рожкова «Добро переможе» є всебічна підтримка та розвиток здорового способу життя херсонської малечі. Сам у минулому спортсмен Юрій Рожков зазначає: «Перемоги у спорті – перемоги у житті». Тож не випадково, що вже багато років він опікується футбольною командою «Майстер Ес-Золікс» Херсонського дитячого юнацького клубу фізичної підготовки номер 5. Цього разу він провів підшефну команду на чемпіонат України та побажав високо тримати планку переможців і престиж Херсонщини на всеукраїнському рівні. Звісно ж, я завжди підтримую спорт, і от наша команда, вона вже має великий досвід в чемпіонатах України, і навіть виїжджали на деякі кубки європейські. Дійсно, дуже багато вже у них кубків, багато золотих медалей. І я думаю, що якщо ми не будемо останавливатися на цьому і підтримувати наш дитячий спорт, то вони будуть представляти в майбутньому нашу Херсонщину і нашу Україну. Команда «Майстер Ес-Золікс» добре знана за межами і Херсонщини, і України. Вони – п'ятиразовий чемпіон Кубку «Золотий колосок». Вагомий внесок у ці перемоги зробив і Юрій Рожков, виступаючи багато років поспіль спонсором поїздок на змагання, придбанням спортивного інвентарю та багато іншого. Мы едем побеждать, проявлять себя, достигнуть успехи 2000 года. Я хочу вам сказать, что наш клуб «Мастер Ес» в этом году будет 13 августа 20 лет нашему клубу. И аматорскому футболу Украины, шкирному мячу тоже. Мы с ними как раз идем нога в ногу. Мы в 2000 году выиграли районы, городские, областные соревнования, зональные. Выиграли Украину и поехали на 10 дней в Грецию, играли с Панатинайкосом. Это новая команда, у нас спонсор Юрий Геннадьевич, благодарим ему, естественно, мы не поехали. Сейчас с нами поехали талантливые дети, потому что Юрий Геннадьевич нам помог финансово. Он уже помогает нам уже третий год, не будучи депутатом областной рады. Это человек, который делает все от души, потому мы ему благодарны. Юрий на чемпионат Украины едет с твердой позицией перемогти, адже вся команда дуже ретельно тренувалась. Готовились очень упорно, много тренировок, много практики, но думаю, мы готовы к победе. Антон грає у футбольному клубі «Майстер Ес-Золікс» вже 2,5 роки. Хлопець – капітан команди. Тож, як ніхто інший, підбадьорює гравців та радіє, що так багато друзів прийшли їх проводжати на чемпіонат. Ми їдемо за перемогою. Батьки маленьких чемпіонів зазначають, впевнені, що із такою підтримкою їх хлопці обов'язково повернуться переможцями. Вони виїжджають на таке велике змагання. Звісно, дуже благодарні нашим спонсорам Юрію Геннадьовичу, який нас завжди підтримує. Дякую велике йому, нашому тренеру, який у нас такий заботливий, дуже внимательний. У нас як другий папа, який о них дуже заботиться. Так, не плакати, діти, не плачте, ви не плачте.